Прогноз погоди на суботу, 21 жовтня. Схід сонця 7 година 17 хвилин. Захід 17 година 55 хвилин. Місяць у Скорпіоні, третя місячна доба. Стихійних явищ цей день на території області не спостерігалось. Найнижчий показник температури – мінус 4,9. В Миколаєві був зафіксований у 1994 році, а найвищий – плюс 24,6 у 1966 році. За повідомленням Миколаївського гідрометеоцентру, 21 жовтня 2017 року в Миколаєві та області мінлива хмарність, без істотних опадів. Вітер північно-західний від 5 до 10 метрів за секунду. Атмосферний тиск станом на 15 годину дня в місті сягне позначки 761 міліметр ртутного стовпчика. Вологість повітря 76%. В Миколаєві нічна температура плюс 11 градусів, а в день плюс 18 градусів. На території області в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Баштанці та Снігурівці вночі прогнозується плюс 8, плюс 10 градусів, а в день температурний стовпчик зупиниться на позначках плюс 16, плюс 18 градусів.